Вітання захисникам, генпрокурор на Закарпатті та мистецький конкурс. Про це у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. У сьогоднішніх підсумках тижня ми розкажемо про таке. День захисників, вшанування героїв, дороге життя, ціни на харчі. Сирітська доля, позбавили житла, велика реконструкція, оновлюють центральну площу. Проекти та ідеї, що чекає на басейн. Срібний мольберт. Мистецький конкурс для юних художників. Також про те, чому і хто боргує медикам, про що говорили на Мукачівській районній сесії, про ледь не масові заворушення, спричинені безладами у окремому селі. Про те, хто вважає приватними ділянки кордону та для чого приїхав генеральний прокурор до Закарпаття, про це все дивіться вже за мить. 14 жовтня в Україні відзначають День захисника України, відзначають українці його вже третій рік. Президентським указом від 14 жовтня 2014 року День захисника України визначили саме на цей день. Це дата символічна, що покликана розірвати зв'язок з радянським минулим. У День Покрови та День українського козацтва вшановують тих, хто стоїть за волю та незалежність, боронить на Сході свою батьківщину. Закарпатських захисників вшанували в тому числі і президентськими відзнаками, тож далі без коментарів. Добров Юрій Вікторович, посмертно. До Дня захисника України родини загиблих закарпатських військовиків отримують відзнаки президента за участь в антитерористичній операції. Одну з них отримає дружина полеглого Артема Коханого, пані Людмила. Для жінки ця відзнака важлива, як пам'ять про чоловіка. Її співчуття ще. 10 років щасливого шлюбу, у яке буквально втрутилася війна, гріють спогади Людмили Коханої. Жінка каже, 14 листопада 2014 року чоловік загинув. 3 роки без нього важко, зізнається жінка. Особливо у свята. Але її біль зрозуміють, хіба що такі ж, як і вона. Родини, які так само втратили на сході близьких, зараз підтримують одна одну. Я звикла його вітати з усіма святами. Ми були дуже дружньою сім'єю. Але... важко. Але коли є підтримка, ми спілкуємося з такими ж, як і я, дружинами, сім'ями загиблих. Ми розуміємо одне одного, підтримка від влади є, тому потихенечку життя продовжується. Ми дуже цінуємо підтримку цю і цінуємо пам'ять про наших чоловіків. Вони найкращі, вони герої. Татко – герой, але без нього важко. Ділиться й маленька 9-річна донечка пані Людмили Мілана. Мій тато був був героєм, і я не можу жалітися те, що він пішов на війну, але мені без нього сумно не вистачає. Присутні не стримують сліз. Про свої переживання та побачене говорить і мама покійного Давида Гамсахурдія, пані Тетяна. То, що там врачі ділять все моєму сину. 8 літрів крові перелили. Ну, понимаете, я извиняюсь, когда была врач в интернете, дала объявление, что Давиду перелили тогда еще 6 литров крови. Крови, запасы кончаются. Вы не поверите, 500 человек в Днепропетровске больницы стали в очередь. 8 числа была раковина. Из Днепра приехал и волонтеры сюда. Из уважения к чему-то. Выданный указ про нагородження посмертно тих, хто, захищаючи Україну, її територіальну цілісність від агресії з боку Російської Федерації. Від командування обласного військового комісаріату, від себе особисто, прийміть співчуття, хай буде світла і вічна пам'ять, хто віддав своє життя за незалежність України. Всього за указом глави держави нагороди отримують 16 родин загиблих військовослужбовців. Матері, сестри, дружини вдячні за нагороди, але у той же час кажуть, своїх рідних вони втратили назавжди. Власне, пряма мова про тих, хто насправді є захисниками своєї землі. Що про них кажуть закарпатці прямим текстом у «Голосі народу». 14 жовтня ми відзначаємо День захисника України. Чи знають пересічні громадяни саме Коста, що це за свято? Адже воно відносно молоде. Да, знаємо.
Це наших українських воїнів захищають. 14-го Покрова, я знаю, завтра. І День захисника України. А козачество? День козацтва, то, що він був іменно на Покрова Божої Матері, це присвячений цей День козацтва. День захисника, ну і багато вихідних. Вихідний буде цей день. Війни на Донбасі, скажімо так. І створилося, так? І створилося в честь святої Покрови. А що ж повинно означати це свято для пересічного громадянина? Зараз запитаємо. Ну, в даний момент, я думаю, це дуже важливе свято. Ну, захищати, саме слово, захищати Україну, захищати від усього. Боротися за неї, за вільну Україну, бо ми довго до того йшли. Повага до армії, мені кажеться. Дбати про свій народ, захищати, боротись за правду. Ну як, що, не забувати? Першим ділом, головне, місце каже так. День захисника вітчизни – це велике свято для кожного українця і для кожного з нас. Ну, патріотизм, любов до рідної України. Я так думаю, що іменно це. 14 жовтня, вже третій рік поспіль, ми відзначаємо День захисника України. Безпосередньо це свято зв'язано із тим, що найчастіше військовослужбовці виборюють свободу, виборюють незалежність, виборюють безхмарне небо для своїх родин, для своєї держави і для своєї територіальної громади. Ми відзначені грамотами як військового комісара, також і головою районної адміністрації, районної ради. Були вручені відзнаки президента за участь в антитерористичній операції з врученням медалей. Щоб Бог їм дав здоров'я і щоб Бог прекратив цю війну. На цьому тижні Генеральний прокурор України Юрій Луценко перебував з робочим візитом на Закарпатті, щоб ознайомитися з найбільш резонансними справами, які перебувають як на стадії слідства, так і в судових інстанціях. Візит генпрокурора не залишився і без гучного виявлення порушень закону в самій прокуратурі, зокрема керівництвом Тячівської місцевої прокуратури, про що генпрокурор розповів під час зустрічі із журналістами. Йдеться про покривання правоохоронцями грального бізнесу. Був затриманий та доправлений сюди до Ужгорода керівник Тячівської прокуратури за підозрою, за ознаками дій, що ймовірно можуть кваліфікуватися як службова недбалість або навіть зловживання. Йдеться про відсутність реакції керівника місцевої прокуратури на функціонування, відкрите функціонування в невеликому місті багаточисельних гральних закладів. Говорили на брифінгу і про незаконну вирубку лісу. За словами Юрія Луценка, Тячівська місцева прокуратура закрила 3 кримінальні провадження щодо незаконної вирубки. Можливо, для вас буде доброю новиною те, що буквально на цьому тижні був затриманий і буде відповідати цілий керівник обласного лісового господарства Буковини. Якщо не помиляюся, це було 2-3 дні тому. Він також був в розробці прокуратури, там спрацювало. Коли спрацює в Закарпатті? Тоді, коли велика риба почне хапати чужих черв'яків. Поки що не хапає. Ви знаєте, інколи навіть попередження спрацьовує профілактично. Щодо найбільш резонансних справ у краї, зокрема корупційних, то Юрій Луценко задоволений роботою органів прокуратури. Однак констатує, в Закарпатті, як і в будь-якому іншому регіоні, проблема одна й та ж. Судовий процес займає досить тривалий час і не завжди приносить бажаний для суспільства результат. Тим часом військовий прокурор Анатолій Матіос у ефірі одного з каналів заявив, що 150-кілометрова ділянка кордону з Угорщиною на Закарпатті фактично знаходиться у приватних руках, а прикордонники не мають повноцінного доступу до неї. Це земельні ділянки, якими сільські селищні ради наділили місцевих жителів. Після цього вони були акумульовані в окремо взятих руках. За словами Матіоса, історія з, цитую, приватним кордоном триває вже протягом 10 років. Як стверджує Анатолій Матіос, про це він має намір доповісти і генпрокурору Юрію Луценку. Якою ж буде відповідь прикордонників, розкажемо вже в найближчих випусках новин.
Минуло рівно 4 місяці з часу запровадження в Україні безвізу. Попри певний скептицизм та недовіру, до останнього дня безвізовий режим таки запрацював. І реально працює. Колеги з Ужгородського прес-клубу провели дослідження. Тож, від 12 червня країни ЄС відвідали майже 5,8 мільйонів українців. З них 17% скористалися перевагами безвізового режиму. З початку літа і досі в Україні, особливо в прикордонних областях, триває так званий біометричний ажіотаж. Громадяни спішать подати документи та оформити біометричний паспорт. За даними представництва Європейського Союзу в Україні, за час дії безвізового режиму 1 413 178 українців в'їхали в країни ЄС з біометричними паспортами. 235 795 громадян без віз. Загалом в Україні, за даними ДМС, з 1 січня 2017 року закордонні біометричні паспорти отримали майже 3 мільйони українців. Як відомо, вимоги до подорожей все-таки залишились. Одна з них – фінансова. Громадянину України, який планує перетнути кордон до країни ЄС, потрібно бути готовим до того, що вас можуть попросити підтвердити свою спроможність оплатити перебування там і мати докази, що гроші є і на зворотний квиток. За інформацією представництва ЄС, у період з червня по вересень цього року відмову у в'їзді до Європейського Союзу отримав лише 61 громадянин України. А це 0,26% від загальної кількості українців, що подорожували без віз. Споживчі ціни в Україні у вересні зросли на 2%. В річному вимірі інфляція підскочила до 16,5%. Про це повідомила Державна служба статистики України. Згідно з її даними, з початку року інфляція сягла 10%, вийшовши за межі встановленого Нацбанком України цільового діапазону – 8% плюс-мінус 2 процентних пункти на поточний рік. Нагадаю, Світовий банк прогнозує інфляцію в Україні на рівні 10% у 2017-му. Ціни на продукти харчування за останні кілька місяців подорожчали в середньому на 10-15%. Причина цьому – поетапне здорожчання харчів, як на ринках, так і в магазинах та супермаркетах. Як сприймають пересічні закарпатці витратні коливання, спробувала з'ясовувати і Ірина Ковальчук, тож далі вона розкаже. Продукти харчування – чи не основна стаття витрат сімейного бюджету будь-якої родини. Адже без їжі функціонувати людський організм просто не може. Мукачівці в один голос кажуть – ціни на харчі зросли. Не то слово піднялися, ціни дуже ся підняли, на вшитку. От була колись рис був 18 гривень, тепер 22-25. Що то? Життя. Я грошей не маю. У мене чоловік хворий, лікарства купляв, от іду з поліклініки, позирайте, у сумка пуста, лікарство. То, що вирощу вдома, то, що вирощу, ото я їм. Почти, крім крупи, яйця, більше ніч, ну, олія. За такою, за рибу, за курицю і думати, ні, от вирощу свиню та свинину. Ну, на ринку, там же ж трошки дешевше, супермаркети дорого, ціни піднялися, лише зарплата зменшилася. Зарплата, яка була, така є, ціни дорожають з кожним днем. Де що підходить, де ціни які, там ідемо, там купуємо. Росли на чудо, що не може дійти, але як цього сказали, що не суду, ми питаєте, а де іно молочко, а де аптека повна тут, але повно. Подорожчали. Всюди. І в магазинах, і на базарі, всюди подорожчали. Кожний день, як не захожу, через 2-3 дні на гривню, на 2 дорожче. Більшість мукачівців купують харчі на ринках. Кажуть, тут дешевше та й поторгуватися можна. Аби проаналізувати ціни на найнеобхідніші продукти, відвідали центральний ринок Мукачева, який у народі називають «зелений базар». Молоко по 10 гривнів, сметана 70, а творог як дадуть, і сметану як дадуть. І зрана ціну держимо, а далі все, і задер давати. Не піднімати, як було тепер, рік тому назад, так і тепер. Та на що піднімати? На кого? На ту жебрачку, що пінзі має крикту. Масло на ринку можна придбати, починаючи із 20 гривень і вище, залежно від виробника. Літрову пляшку олії – приблизно за 30 гривень. Домашнього виробництва – на 10 гривень дорожче. Ціни на курятину за останні 3 місяці зросли на 20%. Так, сьогодні кілограм філе коштує майже 100 гривень. Гомілки – 60 гривень, стегно та бедра – 68-70 гривень. На сьогоднішній день ціни на свинину м'яко 118,90. Ребра 107 гривень, наприклад, сало 55, яловичина 130 гривень м'якоть, 85 на кості м'ясо,
і телятинка 150 гривень. Це я маю на увазі, значить, м'якоть телячу. Процентів 10 піднялися. Були від того. Чим, як ви вважаєте? Ну, подорожчала свинина по всій Україні. От і так, і на цих на оптових м'ясо на опті підросло, і в розниця пішла вверх. Ціна кілограма помідорів – 25 гривень, огірків – 20, перець – від 25 гривень. Картопля коштує в середньому 8 гривень за кілограм. Капусту, кабачки і баклажани можна купити за 15 гривень. Цибуля тримається на рівні 9 гривень за кілограм. Щодо вітамінів у раціоні, то яблука можна придбати за 15 гривень за кілограм. Виноград – від 20 гривень, груші – за 20, а кілограм бананів у середньому – за 25 гривень. Не змінилася ціна яєць. На даний момент у нас ціни не піднімалися, ціна стабільна – 2,20. На ринку все-таки дешевше, ніж у магазинах. Можна і торгуватися, і люди привикли, що на ринок приходять усе свіжа продукція. А от ціна кілограму цукру знизилась приблизно на 2 гривні. Чого не скажеш про борошно та крупи. Борошно піднялося у межах 50 копійок 1 гривні, трішки піднялися крупи на 1 гривню, ну то десь на протязі 2-3 днів. Макарончики деякі на 1 гривню піднялися, а так стабільно в основному. Не можу я вам точно сказати, бо не знаю, чесно, в зв'язку з чим. Жоден продавець так нам і не пояснив, чому зросли ціни на продукти харчування. Але факт залишається фактом. Звичайних людей це спонукатиме до економії на харчах і, як наслідок, на власному здоров'ї. Хоча, якщо і не заощаджувати, немає гарантії, що продукти харчування якісні та свіжі. Купила таку цукерку Лану. Термін її закінчився 1.05, а я її купую 7 серпня. Тобто більше 3 місяців закінчився термін цієї цукерочки. Її продають. Це, якби це був один момент, на чому нас обманюють, таких як я. Другий момент – то, що цукерка є стандартна. Фабрика випускає їх 31 грам. І я перевіряла, ці цукерки насправді мають вагу 31 грам. Прошу, от, вага магазину, пишуть чогось 44 грами. При ціні 129 гривень 50 копійок ця цукерочка мала би коштувати 4 гривні і 1 копійку. Я її купую за 5 гривень 70 копійок. Тобто на одній цукерці мене обманули на гривню і 69 копійок. І це далеко не поодинокі випадки. Ось ці фото мукачівців свідчать про неякісні харчі, придбані у міських магазинах. Заборону мораторій на перевірки поки що діє. І ми включаємо лише частково у план перевірок деякі магазини. Варто додати, жодного звернення до Держпродспоживслужби про неякісні харчі чи продукти, термін придатності яких минув, чи отруєння після вживання їжі, не поступало. У громадській організації правозахист споживачів міста Мукачево зареєстровано всього кілька скарг. Тобто, виходить, факти є, але люди просто не відстоюють свої інтереси у відповідних службах, а лише обурюються один одному чи у соцмережах. Мусить бути обов'язком самого споживача. Ну, максимально треба використовувати можливість. Вплоть то, що якщо є можливість, то треба фіксувати на якісь там відео чи аудіозапис такі речі. Ну, бажано ідеально, коли ці речі можуть підтвердити знайомі, друзі, котрі є свідками такої події. Тобто, ще раз звертаю увагу, що максимально треба себе убезпечити якимись доказами. Обов'язково. Навіть якщо кажуть, що у них немає, вимагати, вони мають дати якийсь документ, який буде, з яким ви можете доказати, що ви купили, що саме купили, коли і де купили. У кожному магазині має бути куточок споживача, де є, по-перше, телефон гарячої лінії, є інформація про адміністрацію, є книга скарг і пропозицій, де обов'язково треба записати інформацію, що саме сталося, з чим ви не задоволені. Якщо не вдалося вирішити питання з адміністрацією, як то кажуть, полюбовно, маючи на руках факти порушення ваших прав споживача, можна звернутися за підтримкою у кілька організацій. Звернутися за консультацією правовою. У нас в місті є центр надання безоплатної правової допомоги. Ну, якщо вже не за послугу юридичну, то консультацію там фахівці можуть надати і зреагувати вже безпосередньо по обставинам, які склалися. Ну, громадська організація правозахисту, що вона вже більш вже серйозна, ми практично вже з цими справами змушені звертатися до суду. Звертатися в ЦНАП, у нас центр надання адміністративної
послуг міськвиконкому, чи там райдержадміністрації для мешканців села. І таким чином спробувати отримати ну, хоча б координати організації, установ, фахівців, хто би міг вже більш детально звернутися і вивчити по суті. Найнижчим структурним підрозділом, який в регіоні у нас займається цим питанням, це є центр Держспоживстандарту, який об'єднав собі буквально всі речі і харчова, і скажімо, не харчові продукції, послуг. І там є відповідно відділ, який може відреагувати вже на письмове звернення громадян. І таким чином, чи то в вигляді перевірки, чи виїзду на місце, у вигляді, скажімо, фахівців, чи проведення експертиз, буває, що необхідність проведення експертиз буває, але така установа так само є. Єдине, що вона, на жаль, єдино розміщена в обласному центрі. Фахівці радять придбати у домашню бібліотеку чи роздрукувати з джерел інтернет-ресурсів закон України про захист прав споживачів. Я би хотів просто звернутися до наших споживачів, що не треба втрачати надію і треба впевнено свої інтереси вирішувати. Це головне. Власне, від активної позиції споживача дуже в багатьох випадках залежить і результат. Я вважаю, що будь-яку проблему можна довести до логічного завершення і можна вимагати компенсації, як мінімум. 28 депутатів Мукачівської районної ради на засіданні 8-ї сесії затвердили процедурні питання та перейшли до порядку денного, в якому 10 питань та різне. Почали з наболілого ремонту доріг. В бюджеті 2018 року, державному, тобто який буде прийматися Верховною Радою, в проєкті написано, чітко записано, що дороги місцевого значення передаються на район. Тобто районну раду, адміністрацію. Це в бюджеті державному на Закарпатську область йде 240 мільйонів. Зрозуміло, що якась частка, хоча б десь від 10 до 15 мільйонів, ми думаємо, що це отримати. Депутати ухвалили програму будівництва, капітального поточного ремонту, реконструкції та утримання доріг Мукачівщини на 2017-2021 роки, яка передбачає відновлення 20 найбільших проблемних ділянок автошляхів. Також підтримали і збільшення фінансування програми «Турбота» на цей рік. Підтримали коштами районної скарбнички і первинну медико-санітарну допомогу, підняли і проблемне питання – скорочення штатних одиниць Центру медико-санітарної допомоги, яка обслуговує приблизно 101 тисячу жителів Мукачівщини. Щоб в цьому році ми мали 58 мільйонів на утримання цієї ланки, звичайно, зараз у нас лише буде десь 38. Практично ми не зацепляємо ні одну людину. Тут пішли десь лишні ставки, там 1,25, 1,5, розумієте, тобто фізичних осіб немає. Що вже стосується слідуючого року, ну там, звичайно, прийдеться щось і урізати. Якщо не зміниться, всі чекають, що буде медична реформа. Отримали відповідь від правоохоронних органів щодо санаторію «Перлина Карпат». Всі, як один, сказали, що все, розбираються, порушена справа, вона занесена в реєстр, ну і чекаємо, які будуть результати. Але там шахрайство дуже на такому високому рівні зроблено. Ми хотіли його оголосити безгосподарним, потім, як проходить термін, береться у власність району. Тобто розпоряджатися, можна і продати його, чи ще щось, але розпорядитися. Вийшло, що за 2 мільйони гривень хтось купив ну, такий великий комплекс. Я розумію, що там є десь питання, що зараз воно пропадає, але є територія, 13 гектарів плюс такі корпуса там і так далі, все є. Сесію не закрили, аби продовжити її роботу на другому пленарному засіданні. Працівники медичних установ Міжгірщини без зарплати. Люди скаржаться, що вже кілька місяців не можуть отримати свої чесно зароблені кошти. Керівництво районного сектору охорони здоров'я факт затримки виплат заробітної плати працівникам підтверджує. Проблема є, вона виникла не вперше. Проте від лікувальної установи це не залежить, у бюджеті немає коштів. Так, в районі, як і в області, існує проблема щодо фінансування або забезпеченості заробітної плати. Така проблема є і в охороні здоров'я Міжгірщини. Станом на сьогодні, тобто заборгованість існує по заробітній платі за вересень місяць. За серпень місяць розраховано 100% перед працівниками. Про дефіцит бюджету було відомо ще в кінці минулого року, тоді, коли його формували, кажуть чиновники. Бюджет ізначально був закладений трохи з дефіцитом, плюс підняття заробітної плати, і це всі фактори, які впливають на збільшення видатків для заробітних плат. І відповідно до цього, район наш дотаційний. В районі
коштів таких немає. Тому ми лише сподіваємося на підтримку обласної державної адміністрації, ради, так і спеціалізованих міністерств. Прокоментував ситуацію керівник обласного департаменту охорони здоров'я, що відповів на питання наших журналістів щодо термінів та затримок із виплатою заробітних плат медикам. Обласний чиновник, далі пряма мова. Слава Богу, всі питання із невиплатою чи з затримкою заробітної плати в Закарпатті вирішені. Зусиллями обласної адміністрації досягнуто те, що нам виділено додаткову медичну субвенцію, трошки більше 17 мільйонів. Це ситуативні речі в окремо кожному взятому районі своє, тому що райони ж фінансування кожної лікарні, це є в компетенції районних бюджетів. І всюди бувають свої нюанси, але все, слава Богу, станом на сьогодні закрито, і медики всі отримують всі свої зарплати в цьому місяці, так, як і має бути. Я думаю, що проблем у цьому місяці вже не буде. Ну, а Міністерство охорони здоров'я скерує близько 82 мільйонів гривень, щоб повернути борги зарплат медикам. Так відомство виконує рішення про погашення заборгованості. На цьому тижні уряд розпочав процес виплат підвищених пенсій. 11 жовтня в Україні набув чинності закон про пенсійну реформу за винятком деяких положень. Документ опублікували у виданні «Голос України». Закон передбачає, що положення про підвищення пенсій застосовується вже з 1 жовтня поточного року. Як відомо, 3 жовтня Верховна Рада ухвалила урядовий проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо підвищення пенсій. Документ, зокрема, передбачає проведення осучаснення пенсій і підвищення мінімального страхового стажу для виходу на пенсію з 15 до 25 років. Також більше 9 мільйонів пенсіонерів отримують підвищену пенсію. Для 5,5 мільйонів українців вона підвищиться в середньому на 700 гривень. У попередніх випусках ми розповідали про те, як діти-сироти залишаються обманутими через нечесних ділків, які, знаючи про те, що їх практично нікому захистити, позбавляють цих дітей житла. Після виходу в ефір сюжету до М-студіо звернулись у Жгородці, де історія подібна. Тут родичі продали житло хлопців-сиріт, фактично викинувши їх на вулицю. Мар'яна Мартин про людську безсердечність та сподівання на щасливий кінець. Історії з таким розвитком подій – це зазвичай сценарій вітчизняних мелодрам. Два брати залишились на вулиці. Їхні найрідніші люди відвернулися від них через гроші. А далі історія виживання. Як не прикро, але такі історії бувають і у реальному житті. Не вірите? Тоді знайомтесь, це Валерій. Хлопець Ужгородець, однак доведуться тільки рідні, знайомі та ужгородський МВУ МВС, який свого часу видав юнакові паспорт. У свої 28 немає прописки, а живе ось тут. Тут моє ліжко, тут тумбочка, де мої зараз речі на даний час. Такий маленький куточок. Коморка метр на метр з ліжком стала для хлопця домом. Працює в одному з нічних закладів і так вже рік живе там, де працює. Ось ця квартира на новака. Зі слів Валерія, згідно закону, має належати йому та молодшому брату. Та чому ж тоді хлопець не може жити у своєму помешканні? Ну, тут ми от проживали за цією адресою. Зараз вона закрита, ремонт зроблений. На даний час ми не можемо в неї попасти. Розповідає, рідні тітка та вуйко обманули. Прямо посеред ночі хлопець та його молодший брат опинилися на вулиці. Мені дзвонить брат, що його викидують на вулицю, і нам сказали, що можемо вже додому не приходити, тому що сказали, руки-ноги поламають. Ще при народженні від Валерія відмовилась мати. Взялися ним опікуватися дідусь та бабуся. Згодом і молодший брат потрапив у сім'ю дідуся. Так і жили всі разом. І спочатку в одній квартирі, згодом по сусідству, з ними дядько та тітка. Велика та дружня родина, каже Валерій. Однак, як тільки помер дідусь, все пішло шкереберть. Родичі стали демонструвати зневагу до хлопців. А бабуся заради економії не прописала братів, а згодом теж померла. Останні оці от два роки, 15-16 рік, це були дуже такі, що він вже якось, він дуже помінявся. Може, жінка повлияла, ну я не знаю. Я не можу вам це об'яснити, не хочу нікого винити в тому. Він сказав, ви тут ніхто, звати вас ніяк, ви тут не прописані. Неважливо, чи ми були за батьком сини, чи ні, чи за бабкою внуки. Він вважав, що ми ніхто і звати нас ніяк.
Необізнані хлопчаки не вступили вчасно у спадщину, а от Вуйко з тіткою, каже Валерій, встигли. Поцупили всі документи бабусі від братів та стали власниками квартири, яку вирішили продати. Однак обіцяв дядько хлопцям, купить будинок, мовляв, пропише їх там, житимуть разом. Я був тоді на роботі, це була п'ятниця. Позвонила його жінка, ну моя тітка. Сказала, що собирайте речі, бо в суботу приїде машина і всі речі забере на Радванку, що вже квартира продана. Ну, я зранку прийшов, вони сказали, що все, вже спокійно, швидко, раз-раз, машина прийде там на 2 години Києва, і все, переїжджаємо на Радванку. Ну, я не знав на той час, що вони хочуть зробити. Ну, думаю, ну, може продали, йдемо туди. Ладно, пішли. Ні туалету, нічого, тобто ніяких умов. І сказали, що це тимчасово, поки зробляться документи на ту хату, яку нам мають купити. Минув місяць, минув рік, змінилося єдине, хлопці на вулиці. Квартира, в якій вони росли, вже продана. Вирішили самотужки зайнятися справою. Поступово Валерій почав виходжувати документи, однак і тут не все так просто, розповів захисник юнака. Звернулися Валерій Андрій до безкоштовного адвоката. На жаль, він неправильно склав заяву при подачі в суд. І суд надав термін для того, щоб виправити ці помилки. Рущак Юрій, на жаль, не виправив їх і дітей не повідомив. ЖЕК відмовився підтвердити, що вони дійсно тут проживали. Діти подали у прокуратуру і в міліцію свої заяви, але, на жаль, прийшла їм відписка, що дійсно буде порушуватися і буде вестися слідство. Ні разу слідчий їх не набрав, не викликав, нічого. Мною було подані депутатські звернення в прокуратуру на Кириленка, на начальника поліції Ужгородської. На цей момент наш адвокат, він ознайомився з усіма документами і зараз в суд буде подавати, щоб і договір дарування чи спадщини був недійсний, і щоб повернути майно, яке незаконне було відчужене, повернути дітям. Весь час у всьому хлопцям допомагають сусіди. Саме вони взяли в опіку молодшого брата Андрія, який, до речі, має інвалідність, у нього легка розумова відсталість. Сусіди ж і звернулися до депутата по округу, аби той втрутився в ситуацію. І весь час підтримують хлопців, а журналістам розповідають, хочуть допомогти. Не пройшов би сина поздоровкав, як один, так другий. Дуже добрі хлопці. Тут аж на серці больно вже так взяти і викинути на вулицю. Валера порядочний, Валера ходив на роботу, Андрюша теж порядочний. Всім, кому треба було сміття винести, бутилки, таке, що треба було, то постійно допомагали. Сусіди возмущалися, сину вже було вже. Вже пізно. То чому ж у ЖЕКу не хочуть дати довідку підтвердження, що хлопці справді проживали у квартирі на Новака? Адже знає братів увесь квартал. Чому так жорстоко поступив рідний дядько з хлопчиками? Невже відповідь на ці питання – гроші? Ми вирішили запитати у нього самого. Алло, добрий день. Це вас з телеканалу М-студіо турбують. До нас звернулися ваш племінник Валерій. Хотіла... Алло! Кинув трубку. При першій спробі дозвонитися трубку чоловік підняв. Однак не встигла журналіст представитися та вимовити ім'я Валера, чоловік кинув трубку. І все. Низка дзвінків, у відповідь короткі гудки. Алло, добрий день. Алло, чуєте мене? Вочевидь, чоловік не має що сказати, ну а брати налаштовані рішуче. Звернулись у суд, в поліцію, направлено звернення і до народних депутатів. Кажуть, досить тинятися по вулиці, по сусідам, маючи рідну домівку. Квартира на час суду закрита, тут ніхто не живе. Хоча власник вже відомий, Валерій плекає надії, що вони з братом таки повернуться до батьківського дому. Хочеться вірити, ситуація вирішиться по справедливості. І те, що бодай Феміда судитиме за законом, а не за грішми. Ще одне звернення цього разу вже жителів Королеви, які, схоже, самотужки зі своїми проблемами впоратися не можуть. Постійні погрози, грабежі та навіть побиття. В таких умовах вже не перший рік живуть більше десятка ромських родин Виноградівського селища Королево. Минулого тижня конфлікт вилився у масову бійку. Одна сторона закидала іншу камінням, постраждали навіть поліцейські машини. Аби себе захистити, кілька родин були змушені покинути своє село та шукати прихистку у родичів в інших селах. Світлана Комліва знає подробиці.
Зараз у цьому будинку у Підвиноградові живуть не менше півсотні людей. Як відомо, ромські родини багатодітні, а минулої суботи господарі прихистили ще й своїх родичів з Королева. Ті були змушені тікати з дому, оскільки один з так званих місцевих авторитетів ромського поселення спершу їм погрожував, виганяючи з дому. А згодом його приплічники почали закидувати їх будинки камінням. Брили летіли і в самих людей. У вас 5 минут, це коли було нападення у суботу у нас. У вас 5 минут, ви зараз усі почекаєте, побиваємо вас, позожжемо вас і ваших дітей, і вашу сім'ю. Усу. І так і було, вони нападали повністю на нас. В усіх кімнатах розстелені матраци, на ліжках сплять по троє-четверо. Звісно, усі умови в будинку є, однак для такої кількості людей він затісний. Та тікати з рідного Королева, шукати прихистку змушена була не лише ця родина. Десь 15 сім'їв тепер і 5 по різним селам. В одному селі 5. В другому селі, в Руському полі 3 сім'ї у нас, той у другому селі 5 сім'ї, і ще 3 сім'ї у Чарній, і 5 сім'ї в іншому тут, як на Береговій. Усі сім'ї виселаються повністю від погроження. Хто забрав? Меблі. Усе меблі, усе, що є у хату, убили оболоки, двері з балтами. Покирав нас, мо тут дуже много, не знаю, вон спіме. Конфлікти у Королеві тривають вже досить давно, а вся проблема в тому, що хтось хоче панувати над іншими. Постійні погрози та грабежі. До цього звикнути не можна, кажуть люди. Однак, за їх словами, поліція чомусь роками закриває на це очі. Побили мені хату, зробили мені щерб, усі люстри побили, усі хати, меблі, коротше, там роялі, що було, коротше, все побили в мене. Все, що нажив непосильним трудом, все ж погибло. У мене була С8. Аудія, ну стара, 7 рік. І виходить, бігають мені лоб у лоб у табор і починають бити із бітами, і починають за що? Я дзвоню батьку, думаю, що, чого? Не знаємо, чого, йдемо послухати. Вони бігають за батька до Сову Шанцово і до Тековського кольця, там на заправку починають бити машину. Від того поліцію дзвонимо. Толку нічого нема, не робиться. А, там нема, там камери не робили, там у тому. І починають видумати якусь ерунду. Люди обурені і тим, що організатори хуліганського нападу, що мав місце у суботу, не покарані, а натомість тих, хто захищався, забрали у відділок поліції. Місце захищали, потім приїжджає міліція, усіх нас забирає в місті з дітьми і нас везуть у райвідділ. Той, хто захищався, везуть у райвідділ, а той, хто нападав, їм нічого не було. І ще нас викирають, і навіть цей час, цю минуту, три сім'ї виїжджають із табора. І здалека від погроження, що як угрожає і дітей, і дівчат, і жінок, усіх. І він каже на нас, плесні дуже много, що ми нападали на нього, ми на нього то робили, усе ми. Він на нас робив то саме. А він клеветить усе на нас. Тим часом у поліції нам пояснили, людей просто запросили для опитування. Жодних звинувачень на їх адресу не пролунало. Їх не тримали, а опитували чоловічої статі громадян з їхніх родичів, близьких. А діти і дружини були чекали на той час їх назовні райвідділа. Їх не затримували, їх просто опитували. Так само і опитували іншу сторону конфлікту, щоб з'ясувати всі обставини. Вони були всі запрошені для дачі пояснення. Ніхто б не був затриманий, передбачає кримінально-процесуальний кодекс. А були всі запрошені для опитування. Так само у поліції нам повідомили, наразі ведеться слідство. Хто правий, а хто винен у цьому конфлікті, поки не з'ясували, адже жодна зі сторін звинувачує опонентів. Час того конфлікту, як нам потім доповіли, коли один одного кидали камінням, одна група в іншу групу, і таким чином, що встановлюємо випадково чи з умислом, то ми тепер з'ясовуємо, було кинути один камінь в службовий автомобіль. І отримав незначні механічні пошкодження. Відкрили кримінальні провадження по цим заявам, по даному факту. Відкриті два кримінальні провадження. За заявами, що з одної сторони, і за заявами з іншої сторони конфлікту. І проводяться слідчі дії наразі. Всі були відправлені на медичні обстеження, на встановлення ступені тяжкості тілесних ушкоджень, хто звернувся. І решту допитуємо теж саме всіх, хто був присутній, чи приймав участь, чи не приймав участь.
є великим об'ємом роботи. Наразі ж ті, хто був змушений покинути свої будинки, не знають, де шукати правосуддя. Жити у таких умовах вже неможливо. А повертатися додому означає наражати себе на небезпеку. Кажуть, їх там можуть просто вбити. Він хвастається тим, що він поліцію усу підкупує. Усу. Що то, що ми будемо так страдати, та ото усі діти, люди будуть закривати очі. Забирає домов. Угрожає сім'ю, на ото усе не користується. Він навіть нашого дядю підкупив Вінцея, щоб він на нас заговорив. Це якийсь позор? Якщо не якісь факти, такі, що поліція куплена, та є відповідні інші органи, правоохоронні органи, котрі можуть з'ясуватися. Є на внутрішня безпека, є на прокуратура, хай звертаються, якщо не є такі факти. Якщо ця та інші родини вирішать повернутися додому, однозначно це спровокує новий конфлікт. І цілком ймовірно, замість каміння зброя вже буде застосована більш серйозна. Чи вдасться цього уникнути – питання поки відкрите. Ми до вас обращаємося. Будьте добрі, поможіть на цьому ділу, щоб вони не владіли людьми своїми грошами, своїми доларами. Коли ми на нього будемо робити, він буде ще найбагатший. Він хоче бути махараджом. «Укравтодор» планує з'єднати Львів з Будапештом через КПП «Дейда». За планами, ця дорога стане основною артерією для експорту українських товарів до країн Східної та Південної Європи та транзитним коридором міжнародної торгівлі через Україну з Білорусі та країн Прибалтики до країн Східної та Південної Європи. Також має забезпечити стале сполучення Закарпаття з іншими регіонами України. В «Укравтодорі» зазначили, що новий автобан має скоротити час дорозі через складний гірський рельєф до 2 годин. Згодом новий автобан Львів-Мукачево планують поєднати із словацьким автобаном Р2, що забезпечить його зв'язок із системою швидкісних доріг Словаччини, Чехії, Німеччини, підкреслили в українському агентстві. А в обласному центрі більше місяця на площі Петефі, що в Ужгороді, ведуть роботи щодо реконструкції центральної площі міста. Наразі підрядники замінюють підземні мережі та комунікації. Їх планують завершити ще до кінця цього року, після чого приступлять до наземних робіт. Робитимуть їх вже року наступного. Тож оновлену площу Петефі ужгородці побачать за 2 роки. Андрій Білканич питав підрядників, представників міської влади та ужгородців щодо реконструкції, тож далі йому слово. Минуло трохи більше місяця, як на одній з центральних площ Ужгорода Петефі з'явилася важка техніка. Тоді ж транспортний рух, як і частково пішохідний, був перекритий. Ці заходи пов'язані із початком масштабних робіт по реконструкції площі, яка ще задовго до цього була анонсована міською владою. Наразі підрядником розпочато ремонт підземних інженерних мереж та комунікацій. Це так званий перший етап реконструкції площі Петефі, який планують завершити до кінця поточного року. Тут обіцяють відремонтувати довколишні старі будинки та встановити нову каналізаційну мережу зі всіма комунікаціями, які б слугували не один десяток років. В міській раді зізнаються, підземні мережі настільки застарілі, що навіть немає їх повної карти. Тож роботи доведеться проводити дуже обережно. Планується повністю всі мережі, які знаходяться по даній площаді, повністю відновити. У зв'язку з тим, що ці мережі є іще із минулого століття, і, на превеликий жаль, до сьогоднішнього дня вони робилися тільки в процедурі ремонту. Тобто не було повністю їх заміни і так далі, так далі. Тендер на виконання робіт виграло товариство з обмеженою відповідальністю КБК. До цього часу згадана фірма ремонтні роботи в обласному центрі не проводила. Тож і результати її діяльності ужгородці зможуть побачити тільки після реконструкції площі Петефі. Однак підрядник фірми каже, всім необхідним вони забезпечені, а роботи проводять в штатному порядку згідно плану реконструкції. Спочатку підготувались і... Сначала сделали закупівлю матеріалів, як вже сказали, прозвучало раніше, провели організаційні питання для того, щоб, скажімо так, в кратчайше, щоб не чекати, і не було там, не смотрели, як-то там було все, опять же, як я говорю, в кратчайші сроки зроблено.
Обговорення реконструкції площі Петафі розпочалося ще в 2015 році. За цей час були проведені всі підготовчі роботи, прийнята та затверджена проектно-кошторисна документація. Оновлення центральної площі міста пересічні ужгородці вітають. Однак, якою буде площа Петафі після реконструкції, більшість містян не здогадується. Не знаю, що буде, але хоча я в міськраді раніше робила. Зараз не знаю, тому що я лише тільки так приїжджаю і уїжджаю. Але думаю, що щось буде нормальне. Надіюсь, во всякому случаю, але вже є віра якась. Я знаю настільки, що буде фонтан стояти. Насчет того, що на рахунок того, чи він потрібний, ну я думаю, так. По-перше, якщо буде скорочення машин стоячих тут і буде вільний прохід до центру, це буде набагато краще, тому що парковка тут вона якби псувала весь вигляд цієї площі, і доступ до центру буде набагато простіше. Звичайно, фонтан ніколи не буває лишнім. Він прикрасить цю всю, буде прикрашати цю площу. Я думаю, що потрібно. Бо вже такий бардак тут був, що не проїхати, не пройти. Якщо б убрали оті стоянки машин, то було б взагалі прекрасно. В наступному році підрядник планує розпочати другий етап реконструкції, що передбачає оформлення благоустрою. На площі буде вимощена бруківкою проїзна частина, тротуари, а також облагородження зелених зон. Загальна вартість робіт більше 11 мільйонів гривень. Однак, аби побачити все це, ужгородцям та гостям міста слід запасатись терпінням, оскільки роботи триватимуть не менше 2 років. На цьому тижні в Мукачеві представили проект реконструкції басейну Дю США. Нагадаю, всередині літа інформація про його імовірне закриття викликала ледь не мітинг. Чи почули зараз мукачевці відповіді на свої питання, Євгеній Пасічник розкаже. Ще з початку цього літа стало відомо, що басейн на території Дю США в Мукачеві не працюватиме. Мукачівців, а саме людей переважно пенсійного віку, які собі не можуть дозволити дорогий відпочинок, така ситуація навколо об'єкту обурила. Серед причин закриття – доведення басейну до занедбаного стану. Я приїжджаю з Києва багато років. Ну, не можу сказати, що тільки з-за басейну, але в тому числі і з-за басейну теж. Приїжджаю в гості от, к своєму педагогу, вона кожне літо. Они спасаются этим бассейном. Действительно, очень хорошо себя чувствуют благодаря этой воде. Я не верю, что это какой-то невероятный бюджет, чтобы сделать там хотя бы элементарный ремонт. И уже не можно сделать, ну, хоть трошечки, что-то для людей нормального. Бог нам подарував такую воду. Люди неодноразово збирали підписи та формували колективні звернення від громади, проте стверджують, впродовж літа їх так і не чули. І чітких відповідей щодо долі басейну, на жаль, не давали. Ми хочемо ходити туди, де ми всі ці роки ходили. Це лікувальна вода. Тому що це лікувальна вода, вона нам необхідна. В такому стані ніколи ще цей спорткомплекс не був. Це просто жах туди піти і подивитися на то. Знаєте, сльози навертаються на очі. Такі дії влади по відношенню до громади міста, на думку людей, є несправедливими. Зачинений з невідомих причин, ніякої аргументації громада не отримала, ніякої альтернативи не було запропоновано. Ну і відповідно було відібрано відпочинок від частини незахищеної громади міст. І вже 31 серпня мукачівці вкотре вийдуть на мітинг. На цей раз вже під стінами ратуші. І сподіваннями почути міського голову. Проте вийшов його заступник, але люди кажуть, конструктиву тоді так і не було. Чому? А були цивілізовані запити які, щоб ми це описали? Були. Ви доводите, у вас кулуарно це проводиться. Не проводиться кулуарно. Шановний. Тоді мітинг супроводжувався вигуками недовіра та з проханням появи міського голови. Вибачте, сесія, можете на сесії. Ми питання задали, ми вам відповіли. Сесія почекає. Сесія почекає. Ми задали вас відповідь. Ви маєте звернутися до громади. Ви маєте слухати громади. Зібрання 31 серпня завершилось вигуками «Ганьба», які лунали в бік чиновників. Адже не заслухавши до кінця містян, вони просто розвернулися та пішли. Якщо ви не маєте мужності, то звільняйтеся. А ви не в театрі, ви в міській раді. Тож відпочинковий сезон для багатьох мукачівців цьогоріч завершився, так і не розпочавшись. Вже 10 жовтня цього року у Великій залі презентували проект реконструкції Дю США.
Директор комунального підприємства «Мукачево Проект» Іван Черепаня розповів мешканцям, що чаша басейну перебуває у незадовільному стані і потребує реконструкції. Експертами виявлено тріщини, і тому басейн не функціонує. Був презентований один проект, який фактично, в якому взагалі не було прийнято до уваги ні думку мешканців Мукачева, значить, не було не зібрано інформації, що це має бути, як це має бути. Багато людей зібралося, а по суті провели годину часу, втратили просто так. Я так бачу цю систему. У нас в місті привикли все робити раз і все без обговорення, без врахування думки мешканців. От я так бачу. Фактично влада міста на сьогодні обманула. Ми очікували, що будуть громадські обговорення, які і передбачено в законодавстві України про місцеве самоврядування та порядок проведення громадських обговорень, яке передбачає прийняття конкретного рішення та яке мусить бути розглянуто органом місцевого самоврядування. Але як з'ясувалося вже в залі, що це тільки презентація і ніхто не з'явився, окрім керівника комунального підприємства, яке займається виготовленням проектної документації. Було анонсовано, що буде присутній міський голова та його заступник, але, очевидно, в них були інші важливіші справи і не порадували нас своєю присутністю, на жаль, на превеликий жаль. Зауважень з приводу проєкту було багато, так як основний напрямок цього проєкту був оздоровчий, але потрібно не забувати, що ДЮСШ в першу чергу є спортивним об'єктом, який має проводити різні види міжнародних змагань чемпіонатів України. Чимало пропозицій та зауважень надійшло від громади впродовж презентації. Але, вочевидь, прийнятими до уваги вони не будуть. Ґрунтовних і змістовних пропозицій я ніяких не почув. Те, що там по перегородкам, що було відмеження по ігровим майданчикам, це не обґрунтування, це взагалі, я говорю, навіть відверто незауваження. Скільки коштів буде витрачено і головне, звідки фінансуватимуться роботи, на ці питання пан Іван відповісти також не зміг. То що чекати від дії влади, покращення чи навпаки, покаже час. На цьому тижні вступив у дію і закон, яким встановлюється 75% квоти україномовного продукту на телебаченні. 75% українського контенту затверджено для національних та регіональних каналів, а для місцевих – 60% українського мовлення. При цьому запроваджується перехідний період. Згідно із законом, протягом першого року після набуття ним чинності увесь контент вважатиметься таким, що відповідає нормам. Передбачається, що телеканали, які здійснюють мовлення мовами корінних народів, мають транслювати не менше третини україномовних програм та фільмів. Протягом тижня на Закарпатті тривав мистецький конкурс «Срібний мольберт», який вже набув статусу міжнародного та зібрав молоді таланти з різних куточків України та з-за кордону. Фахівці кажуть, подібні конкурси – гарний старт для молодих митців, а всі учасники отримують безцінний досвід, переможці – призи, що дозволять їм ще більше поринути та вдосконалитися у світі прекрасного. Оплесками зустрічають та оплесками проводжають. Студенти-художники з України, Білорусі, Польщі та Угорщини дочекалися фіналу конкурсу «Срібний мольберт». Деякі з них отримують по декілька відзнак від різних партнерів конкурсу та в різних номінаціях. Серед призів і участь у виставці в столиці і друк робіт у провідних українських виданнях. А окрім цього, кожен із конкурсантів отримує обов'язкові призи від «Срібного мольберту». До цього успіху учасники йшли цілих 6 днів. І вже з першого дня вони між собою потоваришували. Треба все ж таки спілкуватися між художниками. Да, є конкуренція, але є якась, знаєте, творча дружба. Здружилася навіть з тими, хто їде з Харкова, тому що деякі були з різних курсів, і я багатьох не знала, але ми тут вже здружились. І вже в потязі ми здружилися з Києва, з хлопцями та дівчатами, та також там із Дніпра. А найперше, що хотілося побачити, це Ужгород та місцеві галереї.
Мы очень часто ездим на этюды, и ну, вот такой пейзажный жанр мне достаточно близок. Хотелось бы увидеть город, побывать, я знаю, в музее. В музее мы будем, в художественном, в галереях. Вот. Ну, как бы хочется отдохнуть и творчески как-то... Ну, виразити себе. І вже на другий день перебування в головному місті Закарпаття очікування учасників здійснюється. Вони знайомляться та водночас придивляються, де ж зможуть розмістити свого мольберта. Олена, учасниця конкурсу з Києва, каже, Ужгород вражає. Тому досі не вирішила, який краєвид розмістити на своєму полотні. Ну, звісно, не те, що я поклала око, але ще не... вирішила, що точно буду малювати. Скрізь є пейзаж, його не вміти помічати. Одним із приємних та неочікуваних сюрпризів стало знайомство з творами та із самим відомим закарпатським художником Володимиром Микитою. Дуже багато каких-то ярких робіт. Інтересно порівняти різні пейзажні школи, різні просто живописні школи, просто ознайомитися з творчеством, ну, тих, хто там ще не бачив, каких-то ще вживую познайомитися, пообщатися з художниками. Це теж вдохновляє і як-то створює таку атмосферу і настроєння, щоб теж щось таке створювати. Сам митець, звісно ж, як і художник, як учасник журі конкурсу, дає настанови та поради молодим талантам. Я би хотів донести до них, що цінити треба і академічний спосіб творчості, соціальний. Хотілося, щоб вони і в новому напрямку якусь мали таку фундамент, розумієте, переходу. І таким закономірним переходом від академізму до модерного. Після таких вражаючих емоцій учасники приступають до першого етапу конкурсу. Їх всього три. І відкриває змагання міський пейзаж. Передавати історичний дух Ужгорода з його величною архітектурою на полотно готується молодий художник з Будапешта Герго Банкуті. Він тут вперше, але за лічені дні вже встиг надихнутися міськими пейзажами. I'm gonna paint. Я не впевнений, що саме я буду малювати і де саме, але вже маю декілька ідей. На роботу у нас всього 6 годин, тому доводиться швидко шукати цікаві місця. А їх у вас багато. Мені особисто дуже сподобалась архітектура міста з його маленькими та старими будинками. Але не архітектурою єдиною. Кольоровою гамою та лініями в абстракції художники перенесуть на картину «Ужгород експресивний». У кожному мазку пензля побільше живих емоцій та яскравих тонів. Яскраві кольори, також лінії можуть бути, ну, все, що завгодно. Цікавим фактом саме цього етапу є те, що конкурсанти мають змогу малювати не лише в Ужгороді, а й в Хусті. Наші студенти жеребкуванням для себе зрозуміють, де ж все-таки вони будуть малювати свій перший конкурсний день. Це буде місто Ужгород чи все ж таки місто Хуст. Тому діти, студенти наші діляться на дві групи і малюють міський пейзаж в різних містах. Потім ми звозимо їх знову ж таки в Ужгород і вже імпровізацію і портрет вони всі разом у 50 чоловік малюються разом в місті Ужгород. До списку несподіванок та змін конкурсу можна віднести і другий етап. Якщо попередні рази учасники малювали портрети з натури, то на цей раз вони отримали дзеркала і завдання намалювати автопортрети. Передати власні емоції, риси характеру і, власне, свій образ за допомогою мистецтва зовсім не важко, зізнається художник з Ужгорода. Тарас каже, хто ж, як не ми самі, знаємо себе як найкраще. Важливо, в першу чергу, і технічне виконання, і манера, і знайти образ. Кожен дуже добре себе знає і малює. Тому, думаю, легко. Впевнено та з академічними штрихами на полотно переносить власне відображення конкурсантка срібного мольберту Євгенія. Мовляв, окрім свого таланту, важливо показати майстерність своєї школи мистецтв. Мені кажется, данные конкурсы есть смысл устраивать для того, чтобы ознакомиться с разными школами разных регионов. Я стремлюсь к некой свободе в живописи, то есть как академизм, но более свободный. Таким чином, Закарпатський краєзнавчий музей на один день став своєрідною галереєю. Тут можна не лише побачити, а й почути шурхіт того, як працюють молоді художники.
Роботи всі різні за стилем та технікою виконання. Хоч завдання одне, але кожен митець шукає свій особливий стиль. Тому й не дивно, що часто-густо художники надихаються не лише власною манерою, а й природою. Це природа, тут, в принципі, зараз все таке у колориті певному, тому він і проявляється. Без мистецького духу не залишився осторонь і вестибюль Закарпатської облдержадміністрації. Саме тут учасники мали змогу вразити та здивувати журі «Срібного мольберту». Необмежені ні в жанрі, ні в стилі юні таланти на тему імпровізація можуть повністю проявити себе та свій політ фантазії. Це буде така абстракція, я буду використовувати трафарети. І конкурс настільки розкриває тебе, настільки дозволяє тобі працювати з натхненням, настільки тобі дарує позитиву багато і така організація. Такі завдання просто супер. Поки художники малюють, відвідувачі оцінюють роботи. Зокрема, пані Ема Левацька, член Закарпатської національної спілки художників України, розповідає, проглянула роботи і вкотре переконалася – Україна – країна мистецтва. Водночас висловлює свою подяку організаторам конкурсу «Срібний мольберт», адже художниця, як ніхто інший, знає, наскільки молодим митцям потрібна подібного роду підтримка. Я дуже вітаю всіх учасників і велика вдячність організаторам, тому що це дуже потрібно, особливо для нас, для Закарпатської області. Це ж воно притягує людей. А в цьому році, якщо я не помиляюсь, є із-за кордону поприїжджали до нас. Оце вже він отримав статус міжнародного, а це вже про щось говорить. Свої враження після всіх етапів конкурсу розповідають і сам засновник та співорганізатор «Срібного мольберту» Роберт Бровді та член журі Віктор Сидоренко. Третій «Срібний мольберт» відбувся якісно, відбувся на якісному рівні, відбувся у гарній атмосфері і відбувся з якісними результатами. Відбулася чудова сесія з трьох конкурсних днів, всі конкурси виконані. Нелегкий перед нами вибір. Членами поважного журі, вони про це розкажуть. Але наша головна мета як організаторів, вона реалізована. Учасник цього журі перший раз, і я чув від тих людей, що брали участь, і мені сказали, що це найбільш підготовлені, найбільш якісні з точки професійної участі. Я пропонувався з цим подивитися, що дійсно журі. Вже під час представлення всіх робіт учасників високу оцінку майстерності студентів-художників відзначає і майстер пензля Борис Кузьма, для якого третій срібний мольберт суттєво виріс. Він став цікавішим та різноманітнішим. Цього разу беруть участь молодь із-за кордону, це раз. По-друге, скоріше всього, поставлена була задача, більш вільна тема, для того, щоб проявити себе у творчості. Тому, на мій погляд, загальне враження складає про те, що пішов крок вперед. Всього конкурс передбачає 9 обов'язкових номінацій. Однак найвищою ж відзнакою є гран-прі від засновників та організаторів «Бровді Арт». Троє переможців їдуть до Парижа, Риму та Більбао знайомитися з місцевим колоритом, галереями та просто надихатися. Це дуже хвилююче для нас, тому що це нагорода для лауреата, який дійсно вартий цієї нагороди. Не знаю, ми вибирали і разом з Робертом зупинилися біля цієї роботи, тому вона дійсно варта. І лауреатом гран-прі стає... Сироткіна Вероніка. Номер другий. Сироткіна Вероніка. Один із переможців гран-прі не приховує радості та каже, що призом дуже задоволений. Ми об'являємо гран-прі містеру Ніклаха Ігор. Ніклаха Ігор, номер роботи 39. Ігор, ми тебе вітаємо. Приз, так, звісно, подобається. Я
потроху усвідомлюю, що мені стоїть там поїздка до Риму, це дуже круто. Насправді я не знаю, що саме допомогло перемогти. Маю трохи досвіду у самому пейзажі, такому трохи стилізованому, бо кожну неділю у мене така традиція, я вибираюся малювати. Не меншим переможцем є наш гість з Угорщини Герго Банкуті. Хлопець, можна сказати, зірвав джекпот. А це не багато, не мало, цілих 5 нагород. Їде до рідного Будапешта з купою приємних емоцій та вдячністю. На згадку про неймовірні емоції та враження від участі в срібному мольберті, окрім, звісно, подарунків, будуть і світлини. Спільне фото організаторів, журі та й самих конкурсантів на завершення мистецького марафону. Є посмішки. Тож таким був цей тиждень. Нехай тиждень наступний буде яскравим. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Шукайте М-студіо в соцмережах та заходьте на наш сайт. Тримайтесь і нехай все буде добре.